А стосовно Угорщини, от щойно теж декілька слів з попереднім спікерами говорили про те, що візові обмеження проти Угорщини у США вводять. І тут бачимо, що ось такий скандал відбувається. Раніше ще ми бачили цю ситуацію з полоненими, взагалі, які не зрозуміло, яким чином тут Угорщина до українських полонених. От зараз, скажімо так, те, що Угорщина, залишаючись країною Європейського Союзу, ось таку починає робити політику. Наскільки вона взагалі відповідає політиці і цінності Європейського Союзу, їхня опозиція стосовно того, що в Україні відбувається. І хто тут може чинити тиск? Це колективний захід, наприклад, ЄС, чи Україна теж може чинити зараз певний тиск, наприклад, дипломатичний, от у таких випадках? Ну, я нагадаю, що Угорщина є членом НАТО. І це, звичайно, ускладнює ситуацію, тому що Угорщина блокує багато процесів інтеграції України в цей альянс. Щодо конкретного інциденту, про який ви розповідали, мені здається, що це якраз проєктування упередженого ставлення до України керівництва цієї держави на конкретних прикордонників, які вважаючи, що будуть мати підтримку політичну в центрі у себе, там у Будапешті, дозволяють собі робити такі речі. Якби вони знали, що керівництво Угорщини підтримує Україну, то, звичайно, вони б такого не робили. Звичайно, що взагалі це дивна ситуація, коли так прискіпливо оглядаються дитячі речі, і саме дитячий колектив. Тому це наслідки фактично державної політики Угорщини. Державна політика Угорщини вже не перший рік, це не з початком війни, вже давно. Вона фактично агресивна до України, до української незалежності. Вона завжди була проросійською. І, на жаль, от ви казали зараз, хто може чинити опір, на жаль, Україна не чинить опір. І навіть зовсім нещодавно президент України, на жаль, підписав закон, який, на жаль, прийнятий Верховною Радою України, про те, що викладання української мови переноситься, обов'язкове викладання української мови в школах, переноситься ще на один рік. Воно вже мало початись на Закарпатті 1 вересня, цього яке буде. Тому уряд Орбана бачить, що на Україну можна тиснути. Я розумію, чому президент підписав, тому що ми зацікавлені зараз не конфліктувати з Угорщиною, зважаючи на наш процес інтеграції там до НАТО і Євросоюзу. Але все ж таки ми дали приклад того, що на нас можна тиснути і тиснути ефективно. І Угорщина робить це, як ми бачимо, досить ефективно. І, на жаль, скажімо, темпи цього тиску, цієї ворожості до України, вони зростають. Так, на жаль. А з Угорщиною зрозуміло все. Тут і про інші новини також поговоримо. Про таке, до речі, те, що спочатку вторгнення в Україну окупанти вивезли на Росію понад 700 тисяч українських дітей. Відзвітувала про це російська уповноважена, також підозрювана Міжнародним кримінальним судом Марія Львова-Білова. Вона також додала, що більшість українських дітей вивезли до Росії начебто з батьками або іншими родичами. Відповідно до доповіді Білової, до Росії також депортували близько 1,5 тисячі вихованців установ для дітей з Сирії. Також відомо, що з квітня по жовтень минулого року російські сім'ї окупанта віддали 380 українських дітей Донбасу, які, як йдеться у документі, залишилися без піклування батьків. Ось така зараз ми бачимо невтішна статистика. І з огляду на те, наскільки теж зараз ця історія з депортацією і викраденням українських дітей дуже часто є насправді аргументом і останньому хвалені тих чи інших рішень нашими партнерами, як ми можемо це все повертати. І от зараз Львові-Білові, так, і виписаний ордер, але ми бачимо, що ситуація не змінюється. Вони продовжують вивозити дітей. Цікава ситуація в тому плані, що на останній зустрічі Путіна з африканськими лідерами він так здивувався, що вони знають прізвище Львова Білової, тому що вони самі його назвали. І він сказав, що це якраз є свідченням їхнього заглиблення, занурення в проблему. Насправді, я думаю, що це є наслідком якраз того, що її виписаний ордер як міжнародні злочинці, так же, як, в принципі, і самому Путіну. Але проблема дійсно є. Я думаю, що зараз
покращується ситуація з її вирішенням, тому що до неї залучаються міжнародні структури, такі як Ватикан, залучається Саудівська Аравія досить, скажімо, ефективно і досить активно. Тому тут є певний позитивний рух, але звичайно, що поки існує Росія в тій формі, в якій вона існує, тобто імперської держави, ядерної держави, на жаль, то проблема буде зберігатися. У Путіна є аргументи, в принципі, для міжнародного співтовариства. Да? І він наводив їх на тій же зустрічі з африканськими лідерами. Це те, що Росія просто вивозить дітей з зони бойових дій. Тому поки тягнеться наша війна, Росія буде це робити. Не є таке аргумент. Нам дуже важко довести, що вона не просто вивозить, а вивозить їх насильницьким шляхом, часто відриваючи від батьків. І от саме цей, як би мовити, момент, його дуже важко довести. І це займає дуже багато часу, тому що дійсно дітей вивозять часто без батьків, там з інтернатів і все інше. Тому буде позатягуватись, так би мовити, можливість для повернення всіх наших дітей. Ви ж розумієте, що 700 тисяч – це просто дуже велика цифра. Я сподіваюся, що вона трохи перебільшена все ж таки російською чиновницею, тому що вона чиновниця, і треба звітувати, да, і чим більша цифра, тим краще для неї. Сподіваюся, що це не так, але цифра дуже вражаюча, дуже велика, і це займе час. Але те, що обговорюється на міжнародному рівні, і ще долучаються до цього інші держави, це дуже позитивний факт. А так, і знову ж таки, вони вивозять. Я так розумію, тут ще ж проблема в тому, що цих дітей вони обробляють ідеологічно. У них же там ледь не ціла програма, як дітям промити мізки. І в такий спосіб вони що? Виправляють у себе ситуацію з народжуваністю, у них з цим проблеми. Чи навіщо вони це все? Є проблеми з народжуваністю, демографічною ситуацією, як і у нас, до речі. І у них дійсно проблема з кадрами, і в них дійсно вже Сибір, там Забайкалля майже китайськими стали. Тобто вони зацікавлені саме в тому, щоб слов'янських дітей туди завозити, їх русифікувати. Це політика російської держави, московської держави, да? Яка багато сторіч тягнеться. Тому нічого тут нового немає, але сподіваюся, що зараз буде це робити їм набагато складніше, тому що є інтернет, тому що є пам'ять дітей, да, і вони можуть порівнювати, що було і що є. Звичайно, якщо ситуація, скажімо, в Україні в тих же дитячих будинках була краще, ніж те, що зараз їм надають. Тобто я не думаю, що зараз це буде такою великою проблемою, ця промивка мізків, якою була, наприклад, 100 років. Але проблема, звичайно, є, і, звичайно, ви правильно сказали, вони це роблять якраз для того, щоб вирішувати, звичайно, проблеми не цих дітей, а свої проблеми. Так, і у них і народжуваність, дійсно, у них зараз частка, от саме ми бачимо такого, мусульман зростає на Росії, слов'янських все менше стає представників. І у такий спосіб вони це вирішують не лише за рахунок дітей, до речі ж, дорослих теж вони депортують. Ну, якщо говорити про ідеологічну обробку, то достатньо такі цікаві, навіть абсурдні новини з тимчасово окупованого Маріуполя надходять. Там окупанти запровадили дрес-код для вчителів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, жінкам заборонять фарбувати волосся, також робити дуже короткі зачіски, користуватися косметикою. Чоловікам мати бороду, натомість вчителі повинні носити класичний одяг. Ну, я не знаю, тут або СРСР, або КНДР, навіщо це все окупантам треба? Що вони цим хочуть добитися? Вони такий спосіб, щоб контролювати хочуть людей. Якось це таку, можливо, якусь ідеологічну теж має в собі складову. Знаєте, тут важко, чесно кажучи, зрозуміти саму цю інформацію. Ну, пан Андрющенко не вказав, на якому рівні приймав рішення, звідки воно прийшло. Справа в тому, що в Росії і в Маріуполі, якою вони зараз вважають Росією, да, немає уніфікованої якоїсь форми для вчителів. І ці питання вирішуються, як правило, або керівництвом самої школи, або місцевими владами.
Тому ну, про те, що ви зараз розповіли, і про те, що написав пан Андрющенко, ну, в Росії такого немає, і в Білорусі немає. Ну, я не беру якісь, можливо, окремі там приватні навчальні заклади, де є свої там статути, які передбачають якісь обмеження. Для учнів дійсно є багато обмежень, що стосується дрес-коду, для вчителів немає. Але я цілком припускаю, ви правильно сказали про Радянський Союз, для повернення, що ця ініціатива якраз вийшла з місцевих колаборантів, які, оскільки вони ще мало знаходяться, так би мовити, під російським керівництвом, для яких Росія асоціюється якраз з Радянським Союзом. Хоча у нас в Радянському Союзі, я вчився в радянській школі, і вчителі красили, фарбували волосся, да? І досить ну, адекватно вдягалися. Не в сірі, думаю, як це зараз вимагається від цих вчителів сучасних. Тому я цілком припускаю, що є такі перекоси просто для того, щоб місцеві колаборанти сподобались, так би мовити, своїм новим господарям з Москви. Ну, знаєте, чому тут, власне, теж це зацікавило? Бо ми розуміємо, що Маріуполь зараз рашистською пропагандою активно якраз як така вітрина окупованої території використовується. То тут, можливо, вони у такий спосіб картинку якусь теж хочуть створити, чи як приклад їх показувати. Може ж таке теж бути? Ну, навряд чи це може викликати, скажімо, позитивні емоції чи позитивне сприйняття в тій же Російській Федерації. Тому я не думаю, що це якась ініціатива з Москви, це, скоріше за все, місцеві просто колаборанти, які намагаються сподобатись своїм господарям. А, так, зрозуміло. Ну, дивні у Нахмату, де, звичайно, що сподобатися. Ну, але, на жаль, не лише ось такі новини ми маємо. Також зараз, я так розумію, що на тимчасово окупованих територіях продовжується мобілізація місцевих від 55 до 60 тисяч чоловіків. Саме стільки українців на окупованих територіях до своєї армії примусово мобілізувала Росія від початку минулого року. Заявив про це представник головного управління розвідки Андрій Черняк. За його словами, окупанти ловили людей на вулиці, переодягали, відправляли на фронт, хоча за обіцянками українців з тимчасово окупованих територій мали бути на другій-третій лінії, насправді вони потрапляли на передову. До окупаційного війська ворог заганяє українських студентів. Єдина реальна можливість вижити одразу, за першої ж можливості здатися у полон, зазначив Черняк. Ну, але тут теж жахлива цифра. Насправді ми бачимо фактично геноцид на тимчасово окупованих територіях чоловіків Росія робить. І от ополон, наскільки зараз, на вашу думку, також може, ну реально це під час активних бойових дій, коли і зачистки йдуть, і ми бачимо касетні боєприпаси також використовуються. Ну, по-перше, я вважаю занищеною цю цифру. Я вважаю, що більше людей було мобілізовано. Я не знаю, за який час просто вона наведена, але якщо брати з 18 лютого 2022 року, коли там почалась мобілізація, ще до повномасштабного вторгнення, то я думаю, що цифра має бути набагато більшою. Це перше. По-друге, не забуваємо, що указ Путіна про так звану часткову мобілізацію, він же не скасований, він працює досі. Тому тиха мобілізація відбувається. Я знаю, що в багатьох містах Донбасу, якраз коли чоловікам вручають російські паспорти, які вони ну, фактично також примусово вручають, да? Люди просто не можуть жити там без російських документів. Їм тут же кажуть, що ви маєте піти, і це дійсно за російським законодавством, до речі, в нас же так, да? Піти у військкомат і стати там на призовний, так би мовити, реєстр, да? Реєстрацію цю. І звичайно, що таким чином людина підпадає під контроль і вплив військкомату, і що вона буде кінець кінцем мобілізована, тому що війна продовжується, указ, ще раз кажу, не скасований. Більш того, оскільки Російська Федерація зараз фактично поставила свою економіку на військові рейки, вона, ця економіка зараз створює можливості для того, щоб забезпечити нових мобілізованих зброєю, там, обладнанням, одягом. І якщо зараз досі немає мобілізації, це каже лише про те, що Путін готується до неї. І він дуже активно готується.
Лише в кінці червня було прийнято, я не знаю, ну тільки за моїм підрахунком, це таке на слух, так би мовити, да, більше 10 законопроєктів, законів вже тепер Російської Федерації, які ну, фактично є підготовчими до мобілізації. Це розуміють самі Росії. Тому процеси будуть тривати, звичайно, що в першу чергу вони будуть мобілізовувати людей на українських окупованих територіях, тому що їх просто не жалко, вибачте. А щодо здачі у полон, ну я от був 3 дні, як я приїхав з Донбасу, я там був під Горлівкою, і цікава ситуація, там стоїть наша частина ТРО Донецька, а навпроти стоїть також фактично частина ТРО, але з того боку, і також місцеві там. Ну, не дуже вони здаються у полон, наскільки я знаю з розмов з нашим військовим, але наші військові відзначають, що вони досить пасивні. Якщо ми завжди щось вигадуємо, думаємо, як нам подолати ворога, то ті просто сидять, так би мовити, і особливої активності не проявляють. Але здатись у полон вони просто не можуть, тому що є загород отряди. Є, так би мовити, свої там, серед своїх агенти, тут є ж ФСБ, які стежать за цими процесами. Тому, ну і давайте не пам'ятати про те, що супротивник вже знаходиться на певній відстані один від одного. Да? І щоб перебігти цю відстань, людину або вб'ють, або там мінні загороди, мінні поля. Тобто це досить складно вдатись в полон. Тому ну, маємо те, що маємо, так би мовити. Єдине, що ще раз ну, мене досить зацікавило, що хочу підкреслити, що з того боку місцеві вони досить пасивні, вони не хочуть воювати. Ну, тобто не надто мотивовані вони це все робити. А з чим це може бути пов'язано? Тобто вони побачили, що відбулося, зробили висновки, чи вони не вірять рашистам зараз? Взагалі, ми можемо зараз говорити про те, яка от на Донеччині, на тимчасово окупованих територіях ситуація зараз? Ми ж і бавовно там бачимо багато чого. Я думаю, це пов'язано з тим, що ну, люди побачили, що руський мир, скажімо так, це не їх мир все ж таки. Що зараз в Донецьку більше бурятів і отримують квартири, там купують нерухомість, більше бурятів, ніж місцевих, да? По-перше. По-друге, ну їх насильницьки мобілізували. Звичайно, що це викликає принаймні внутрішній спротив. Якби вони самі йшли туди, да, то це було б одне. Коли їх там, ну нехай навіть з виробництва відправили, тому що це, так би мовити, добровольчі об'єднання, да, і вони начебто самі туди. То звичайно, що їх не питали ніхто, і ну, люди на це так реагують. Вони не бачать. Вони і можливо і Україну вже не вважають своєю, да? Тому що ну і час пройшов, і все ж таки Україна по них стріляє зараз, да? Тому що війна, і вони в окопі, і вони стріляють по наших. Але я не думаю, що вони можуть позитивно ставитись до Росії, яка просто схопила їх десь на вулиці чи на виробництві, да, і з мирного життя кинула в окопи, ну, фактично помирати. Тому що вони там не дуже вже обладнані, не дуже там в них, скажімо так, постачання нормальне та інше. Тому таке ставлення. Ну, ставлення, воно зрозуміло, яке для них таке от суто, як для розхідний матеріал, так? А, от, до речі, дійсно, зараз, от, коли бавовна десь стається, то от, теж цікаво, можливо, у вас є фідбек, якою є реакція місцевих. Вони, можливо, сварять Росію, що вона їх там, мовляв, не захищає, чи навпаки, хтось чекає на деокупацію. Ну, люди є різні. Звичайно, що є хтось сварить Росію, яка їх не захищає, хоча обіцяла. Да? Ну, це знову ж таки, це в Донецьку. В Луганську такого немає, тому що там бавовни фактично немає. Дуже різні настрої. Є люди, які чекають Україну. І ну, мене, наприклад, турбує, коли я бачу в Телеграмі в людей, які знаходяться там, там українські прапори чи якісь аватарки, які свідчать про їх громадянську позицію. Я вважаю, що це вони варто робити, знаходячись там. Тому люди різні, але зараз вони поставлені в такі умови, коли їм треба просто виживати, знаєте, коли їм треба думати про те, як ну,
попрати просто, да? Тому що з водою проблеми. Їм треба думати, як нагодувати родину, як уникнути тієї ж мобілізації. Тому зараз вони намагаються оцих ідеологічних, політичних питань просто не замислюватись над ними. Тому що, ну, я розумію, їм психологічно некомфортно зараз про це думати. Інакше, ну, треба буде аналізувати і визнати і свою провину за те, що відбувається в їхньому місті, в їхньому регіоні. І визнати фактично, ну, руйнацію якихось певних ідеологічних стереотипів, які, можливо, допомагали їм психологічно жити ці роки, да? Вірячи там в те, що Росія непереможна і все інше. Зараз це все руйнується, людям важко, але треба розуміти, що і ці всі настанови, меседжі, вони ж не народились з цими людьми. Да? Це результат дії російської пропаганди. Так, от, до речі, ну, ми розуміємо, це, звичайно, жахливо звучить, але ресурс призовний на тимчасово окупованих територіях, він є кінечним. Зараз бачимо, що на Росії потребують вони поповнення особового складу. Сьогодні, наприклад, говорили з Міноборони Британії в їхньому огляді, що протягом останніх 2 місяців формує нові великі підрозділи Московія для посилення своїх сухопутних військ, і потрібно проводити нову хвилю мобілізації. От буквально там трошечки більше, ніж місяць, буде рік, як частково Путін оголосив. На вашу думку, чи будуть якісь нові зараз на Росії, чи мобілізація оголошуватися, чи, я не знаю, якийсь інший спосіб зараз підгрібати, хто може під це попасти? Тут багато залежить від того, як буде відбуватись контрнаступ, взагалі від ситуації на фронту. Тому що багато законів, про які я казав вже, да, прийнятих, ну, фактично під мобілізацію, під її продовження, вони вступають в дію 1 жовтня. І я думаю, що російська влада ставить собі зараз от такий термін, що якщо до 1 жовтня покращиться ситуація, то мобілізації не буде. Тому що Путін не зацікавлений в мобілізації перед фактично президентськими виборами. Це буде стартувати якраз кампанія президентська виборча в Російській Федерації. Якщо ситуація погіршиться, то тут можна взагалі ставити питання навіть не про вибори президентські, а про введення воєнного стану. І також законодавча база під це, так би мовити, зараз не тільки готується, а вже приймається і ухвалюється Державною Думою Росії. І таким чином, можливо, виборів не буде просто. І, звичайно, що тоді буде масштабна мобілізація. Але знову ще раз хочу наголосити, що вони не оголошують мобілізацію не тому, що не хочуть. Їм потрібні люди. І мобілізація зараз тиха, але відбувається дуже активно. Але в них економіка зараз не може забезпечити просто велику кількість мобілізованих зброєю, одягом, логістикою, да, і всім іншим. Тому все буде залежати від готовності російської економіки, яка зараз активно, на відміну від нашої, до речі, на жаль, стає на військові рейки. І тоді, якщо вона зможе забезпечити там певну кількість нових новобранців, скоріше за все мобілізація буде. Так, бачимо. До речі, до певних перемовин, чи, наприклад, робити якісь поступки, Путін може, аби посилити свої позиції на виборах? Чи на Росії цього не варто чекати? Поступки ви маєте на увазі нам, на якихось перемовах? Ні, звичайно, що якщо він піде на поступки, то в нього шансів на виборах буде ще менше. В нього зараз і так досить невеликі шанси. Я знаю, що вони там ставлять собі завдання 80% голосів за Путіна набрати. Це дуже нереальна цифра, зважаючи на те, що навіть путч так званий Пригожина показав, що фактично десь приблизно мінімум 40% населення підтримує Пригожина, отже не підтримує Путіна. І на це російська влада має зважати. І чим Пригожин краще від Путіна, да, ну, в очах цієї прошарку росіян, а тим, що він ефективний у військовому плані, тим, що він ріже там правду матку, тим, що він твердий, да, рішучий. І зараз Путіна переважно звинувачують його супротивників тим, що він дуже м'який стосовно України, да, тим, що він не рішучий, тим, що він чогось там не робить. А і звичайно, що будь-який крок його на пом'якшення стосунки з Україною, він буде електорально популярним, тому Путін на нього не піде.